Комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси погасить борг по зарплатні перед працівниками у середу 10 липня. Про це повідомив директор КП Іван Донченко. За його словами, борг наразі становить близько 26 мільйонів гривень. Гроші буде сплачено за рахунок міського бюджету. Погашення боргу заробітної плати здійснюється за рахунок коштів бюджету. Відповідне рішення було прийнято Одеською міською радою 12 червня. Підприємству виділено кошти в сумі 142,8 мільйонів гривень. Цих коштів вистачає для того, щоб підприємство забезпечило першочергові потреби фінансування – це виплата заробітної плати та сплата енергоносіїв на період до початку наступного опалювального сезону. Таку заяву можна вважати відповіддю на відкритий лист від робітників з ремонту та обслуговування теплових мереж, який нещодавно з'явився в мережі. У своєму зверненні вони стверджували, що найближчий опалювальний сезон перебуває під загрозою зриву. За їх словами, зарплати регулярно не сплачуються, відбувається відтік кваліфікованих, затребуваних кадрів. А матеріалів для якісної підготовки до опалювального сезону катастрофічно не вистачає. В комунальному підприємстві це спростували. Підприємство на цей час активно готується до опалювального сезону 2019-2020 років. Завершено перший етап гідравлічних випробувань. Станом на сьогодні з понад 580 пошкоджень вже усунуто близько 75% залишок, це 150 пошкоджень. Жодних якихось питань щодо можливого зриву не розглядається взагалі. Тобто підприємство готується у повному обсязі до наступного опалювального сезону. Також чиновник підкреслив, що станом на сьогодні борг містян за теплоенергію становить 450 мільйонів гривень. Донченко вважає, що саме це не дає підприємству можливість закуповувати необхідні матеріали та обладнання.